Зловили на гарячому. В Усатовому працівники залізничної станції зливали паливо з тепловоза. Майже 2 тонни диспалива вони встигли завантажити в свій мікроавтобус, коли їх помітили поліцейські. 3 порушників затримали, автомобіль вилучили. По гарячих слідах в селищі Усатово було затримано 3 машиністів тепловозу, які викрили більше 2 тонн дизельного палива з тепловозу. За вказаним фактом, слідчим відділом Усатівського відділення поліції розпочато кримінальне провадження завозниками складу злочину, передбаченого частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Триває слідство.